Буча, Енергодар, Херсон та Бахмут. Григорій Цехмістренко побував у найгарячіших точках. Там медик рятував військових і цивільних. 15 січня торік він героїчно загинув під Бахмутом. Тоді військовий медик рятував воїнів. Прилетів снаряд. Чоловік прикрив собою важко поранених. Йому було лише 28 років. Кожен тиждень приходили побратими. По два, по одному, по три. І вони розказували такі речі. Ну, ми просто навіть не уявляли, на що здатний був наш син. Тому що він був достатньо скромним. Григорій дуже любив подорожувати. Побував у різних країнах. Часто посміхався і постійно заспокоював рідних, що з ним усе буде добре. Мріяв лишитися в Україні після перемоги. Він зробив те, що він хотів у житті. Він дуже спішив жити. Коли йому задавали питання, я задавала, чому ти так спішиш? Тебе ж все життя впереді. І під одним його постом він пише, каже, що ми не знаємо, що буде завтра. Нам треба жити сьогодні. Тяжкий день. Хоча ми говоримо про Григорія, якого ми знали, усміхненого, радісного. Але думка про те, що його немає з нами, вона випалює душу, ніби тут 100 гранат розірвалося і нас уже немає. Григорій був справжнім патріотом і учасником Революції Гідності. Тоді, у 14-му році, зазнав тяжкого поранення. Пізніше разом із родиною переїхав до Канади і отримав громадянство. Він міг побудувати кар'єру за кордоном. Та після початку Великої війни в Україні Григорій Цехмістренко повернувся додому. Спочатку воював в складі полку «Азов», а від квітня 2022-го приєднався до Інтернаціонального легіону ТРО. Бути військовим Григорій мріяв з дитинства. У його зошитах досі збереглися малюнки про війну. Їх дуже добре пам'ятає рідна сестра Аліса. Востаннє вона бачила свого брата у Норвегії, коли він приїжджав на навчання парамедиків. Ввечері прощалися. Я йому сказала одне речення. Григорій, будь ласка, пережи себе. Він каже: Аліс, а як інакше? Якби я знала в той момент, що це буде наша остання зустріч, я б нікому його не відпустила. У роковини загибелі героя у столиці зібралися його рідні, друзі та побратими. Вони вшанували пам'ять Григорія Цехмістренка хвилиною мовчання. Віталій Заливський, Орест Пона, 5 канал. Вже троє постраждалих через пожежу в одному із ТРЦ Києва, повідомив мер столиці Віталій Кличко. Усіх відвідувачів евакуювали. За повідомленнями ДСНС, це близько 200 осіб. До медиків звернулися двоє працівників центру та восьмирічна дівчинка. Всім трьом допомогу надали на місці. Попереднє загоряння сталося у дитячій кімнаті на 4-му поверсі. Вогнеборці пожежу вже ліквідували. Мега-павербенк для військових виготовляє волонтер з Черкащини В'ячеслав Голіков. Вироби не лише для зарядки телефону. До енергостанції можна і Starlink під'єднати, і автівку завести. Волонтери кажуть, пристрої зручні, безшумні і в рази дешевші за промислові аналоги. Більше про розробку розповість Яна Лимаренко. Кажи, накручуємо. Маленький майстер Еміль порається у майстерні. Сьогодні у нього відповідальна робота – закручувати гайки. У свої 3 роки вміє користуватися інструментами. З татом В'ячеславом робить павербанки для військових. Стріляє танками росіянів, наші військові. Я люблю з татом працювати. І саме працювати. Ця металева коробка стане блоком живлення для техніки військових. Спроектував його В'ячеслав сам. Він добре знається на цьому, адже його робота пов'язана з електромобілями та проектуванням сонячних електростанцій. За основу взяв акумулятори від електроавто. І з кожним новим виробом дедалі більше удосконалював. Під ним знаходиться електромобільний акумулятор.
от, від сучасного електротранспорту. Потім сам інвертор, який перетворює з 24 на 220. Великий повербанк безшумний та витривалий, тож його зручно використовувати військовим. Від нього можна заряджати не лише телефони, а й підключати Starlink та навіть підкурювати автівки. Важить він 13 кілограмів. Це небагато, каже волонтер. Потім трансформую інвертором у 220 вольт. Тобто хлопців з'являється звичайна розетка. Вони можуть підключати, як правило, вони заряджають радіостанції свої, там хто більше працює з дронами, то розвідка дрони заряджає. Тобто абсолютно всі споживачі, хтось, дуже часто і поширено це Starlink беруть, підключають. Кожен павербанк виробляє під конкретні потреби військових. Вони різні за потужністю та наповненням. Нині у роботі найзапитуваніший. Це 1,5 кВт ємності, інвертор стоїть номінально 1,3 кВт, піково 2,6 кВт. Це 420 тисяч мА, якщо його порівнювати з звичайним павербанком, і собівартість біля 15 тисяч. Часу на складання павербанків у В'ячеслава небагато, адже безліч роботи, окрім волонтерства. Бідкається, часто доводиться жертвувати часом із родиною. Але його дружина Анастасія розуміє всі прагнення чоловіка та в усьому підтримує. Щоб проводити більше часу зі своїми хлопцями, теж приходить до майстерні. Звісно, відчуваю гордість за те, що він сам це придумав, сам думав, чим він може бути корисним військовим, сам придумав чим і спроєктував свої голові, все це сам зробив. І шукати інформацію і народився такий продукт. Мало хто це може таке зробити, повторити. От він такий унікальний сам. Уже більше десятка потужних повербанків допомагають військовим на службі. Щоб продовжувати волонтерську діяльність, В'ячеслав оголошує благодійні збори. При цьому запевняє, його повербанки значно дешевші від промислових аналогів. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал. Далі етер 5-го продовжить Марта Шикула із щотижневим оглядом бомба-ракета. Ми побачимось у продовженні марафону «Незламна країна». Журналісти 5-го ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч – будь-яка сума має значення. Разом переможемо!